Гучна історія з Миколаєва. Депутат тамтешньої міськради заявив, що хтось замахнувся на життя його і його родини. Під їхню автівку заклали вибухівку. На підтвердження своїх слів чоловік виклав на своїй сторінці у Фейсбук фото незвичного пристрою. Що кажуть про цю подію місцевій поліції, розповість Ольга Мельник. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Другий день Миколаїв в епіцентрі уваги. У вівторок в місті провели обшуки в кабінетах бізнесменів та депутатів, а вже в середу там відбувся замах на вбивство. Саме так правоохоронці кваліфікували подію, яка сталася із тамтешнім депутатом Дмитром Жвавим. Вранці його машина ледь не злетіла у повітря. Деталями того, що він пережив, чоловік поділився на своїй сторінці у Фейсбук. Сегодня утром я, как обычно, вез ребенка и жену на работу и детский сад, но кто-то хотел подорвать мою семью. Сработало дистанционное устройство взрывчатки. Слава богу, мы живы. Чоловік вийшов з автомобіля, а коли повернувся, почув хлопок. Після побачив дим. Він валив з-під кришки бензобаку. На місце з'їхалися кінологи, слідчі, патрульні та вибухотехніки. Вони побачили в горловині бензобаку підозрілий предмет. Після того, як підозрілий предмет було вилучено з горловини бензобаку, то було виявлено мобільний телефон, який складався з деяких частин та предметів, які можуть попередньо являтися єдиною складовою частиною запалювального пристрою. Пристрій разом із машиною відправили на експертизу. Тим часом про подію вже стало відомо голові обласної державної адміністрації Олексію Савченко. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що таким чином депутата хотіли залякати. Безумовно, такі речі є неприпустимими і потребують миттєвої, якомога швидшої реакції від правоохоронців. Вже поспілкувався з керівниками силових структур і закликав їх взяти розслідування під особистий контроль. Підтримали свого колегу і місцеві депутати. Акція запугування безпрецедентна. Це той депутат, якого запугати складніше всього. Всі, хто знає Дмитра Жвава, розуміють, о чому я говорю. Вибрали найбільш цинічний метод ці нелюді. На щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці наразі з'ясовують мотиви злочину та розшукують виконавців. Кримінальне провадження вже відкрито за статтею «Замах на вбивство».